Всем привет, з вами Долар. Сьогодні я вам покажу реплей, як на всіх башнях по одному ХП. Ми його знімали з моїм соклановцем. Його звати DJ Рома. Він стоїть на 2037 тут, але він вже піднявся там на 200 кубків. У нього вже 2226, здається. А мене 1407, я якось не хочу здавати кубки. Давайте подивимося цей реплей. В кожному по одному ХП. Ми будемо кидати ракети так. Я направимо башню, від мене наліво, то що від мене наліво. Потім я йому наліво, потім він направо, потім центральні. Так, я кинув першу ракету, він поставив зборчик. Дуже так інтересно дивитися, там ми кидали. Нормально. Класно. На Аурума він таке саме робив в себе на каналі. Ми грали такою колодою, як я вам казав, скелети, спорщик, еліксири, дзеркало, огняний шар, ярость, ракети, стріли і розряд.
Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.